В другий день нашого перебування в Колочаві в садибу «Коло гір» поселилася ще одна сім'я – Роман і Лена Жуки та їхні малюки Серафим та Устим. Про цю неймовірну родину можна розповідати багато, і ми це зробимо. А поки що усі разом вирушаємо в похід на найвищу гору в околицях Колочави – Стримбу. Маршрут в один бік складе 6 кілометрів, а набір висоти – понад 1000 метрів. Вчора півдня і вночі йшов дощ. Зараз дорога доволі розмокла і болото, тому складно йти. Доводиться обходити ось так от городами через перелази. Стрибай. Несподівано круті підйоми на цю Стримбу. В порівнянні з цим підйом на Захара Беркута наш недавній, це був просто дитячий садок. Через 2 кілометри ми робимо привал для відпочинку і більше дізнаємося про те, чим в житті займаються Роман і Лена. І їхня розповідь викликала у нас захоплення. Це Вільшанське водосховище неподалік від Колочави. З першого погляду начебто виглядає красиво, як і будь-який куточок Карпат. Але Роман і Лена не з тих, хто закриває очі на реальність. Реальність з горами сміття, які збираються тут не з мегаполісів і не з заводів, а лише із кількох карпатських сіл вище по течії. Серед них, на жаль, така люба нам Колочава. Сім'я Жуків мешкає далеко звідси, у Мукачеві, і не має ніякого відношення ні до Вільшанського водосховища, ні до цього району загалом. Але одного разу, побачивши це, вони відчули, що їм ця проблема болить. Тож Рома з Леною зібрали групу однодумців і вирушили сюди із закоченими рукавами, сотнями мішків і вантажівкою. Так вони почали прибирати Карпати, не думаючи про те, хто у цьому винен, а лише про те, що це потрібно виправити. Після того зробили так ще кілька разів і наступні прибирання в найближчих планах. На сьогодні їхнє починання перетворилося на справжній екопроєкт, який для нас є зразком свідомого ставлення до порядку у власному домі. Не в значенні власного будинку, а в значенні рідної країни. Ми прибираємо Вільшанське водосховище. Не просто прибираємо, одразу сортуємо сміття і вивозимо. Вибрали таке місце, тому що дамба затримує сміття, а вище дамби тільки 5-6 сіл. І от ми взяли собі таку амбітну ціль прибрати ось це невеличке місце, зробити такий приклад. Ця дамба як своєрідний угорський кордон або кордон якоїсь іншої держави, яка постійно скаржиться на те, що Україна постачає їй активне сміття. І своєрідна дамба, і ці села, якби така маленька мініатюра, яка може показати і стати прикладом для цілої країни, що можна згуртуватися і вирішити це питання. Тому доєднуйтесь до нашої ініціативи «Чисто де» в Інстаграм або Фейсбук. Приїжджайте з рукавичками, мішками ми забираємо.
забезпечуємо. Також маємо транспорт і вивозимо все відсортоване і зробимо нашу країну чистою разом. Протягом наступних 2 кілометрів ми долаємо найкрутіший відрізок маршруту серед букового лісу, який ще не почав зеленіти. Незабаром входимо у Смерекову смугу, де починають зустрічатися перші плями ще зимового снігу, чи то пак морозива. Готуйте вафельні стаканчики, розливаємо пломбір. А тобі буде на паличці. Клас! Зима! Тримайте швидше! І ми там будемо їсти шоколад! Це подивись, які каміння. Дуже красиво. Якби хтось їх такою пудрою присив. Правда? Лимоном. На особливо крутих схилах зі снігом ми просувалися найповільніше, обережно ступаючи слід у слід. І от нарешті ми виходимо на сідловину перед стримбою. А лише до вершини нам 500 метрів. Доволі крутенького підйому. Ну і взагалі я трохи здивований, наскільки крутим є весь маршрут. І насправді я не назвав би його дитячим. Вау, просто урвище збоку від нас заворожує. Вау, ми на вершині!
батьків поділити. А що це ви роздаєте? Шоколад. Ми роздаємо енергію для повернення назад. Силенькі. Прийшли. І винагорода тим, хто таки дійшов. Тут 7 шматочків. Устим обирає перший. Я Так нечесно. Я третій Ось тим перший підкорив стримбу? Так, Устим перший. Круто, молодець. З Серафимом разом. Вони за руку йшли, так? Супер класний похід з нашими новими друзями Романом, Леною, Устимом і Серафимом. І ми дійшли. Ура! Ми це зробили. Ми вийшли на гору Стримба. В 10 ранку ми стартували і йшли 6 годин 14 хвилин з кількома перекусами і з киданнями снігом. Як там, сніжками, бавилися ще в сніжки. І тут ми дізнаємося про ще одну цікаву справу Лєни і Роми. Вдома у Мукачеві вони створили крафтове виробництво, ну просто фантастично смачного варення. А ще збирають карпатські трави для чаїв. На своїй сторінці у Фейсбук вони описуються так: черпаємо енергію та натхнення від природи і закупорюємо в баночки. Звісно, усе це вони роблять виключно вручну і по-домашньому. У мене варення в руках. Називається карпатська лохина. І повна банка, бренд такий є. І ось вони з нами, Лена, Роман. І хлопці, це повна банка, вони виготовляють це варення. Просто гріхом було не взяти з собою на стримбу і тут її не з'їсти, не скуштувати. Вперше ми будемо куштувати. І навіть тут, на вершечку стримби, у Лєни з'явилася ідея якогось нового солодкого і корисного творіння. А що це ви збираєте? Шишки збираємо. Будемо готувати собі солодкі спогади про похід на Стримбу. Постараємося вам баночку відправити. Не обіцяю, постараюся. Це буде експеримент. повна банка, так? Це буде експеримент, ми ще таке не готували, це буде вперше. Це буде повна банка з стримби. Шишок зі Стримби. Стримба в банці. Відновивши енергію чудовим варенням чи то пак шоколадом, ми повертаємося униз. Ви знаєте вже, що я дуже люблю мандрувати і музику, але окрім цього всього, я ще дуже люблю читати. І ця моя така велика любов до читання ще зі школи, коли нам на літо задавали багато книжок перечитати, я намагалася прочитати всі. І от зараз, коли мандруємо Україною, є можливість теж прихопити з собою книжечку почитати. І мені до рук потрапила така цікава книжка «В Індію на весілля». Автор Ярослав Головенько. Що цікаво, чим є унікальна ця книжка, бо вона така книжка 4D. Бачите, тут є такі QR-коди, ви наводите сюди телефоном і з'являється фотографія. Наприклад, тут є такий абзац про зруйнований мур, і в кінці пише 9 цифра, і ось 9-й QR-код. Тобто ви наводите своїм телефоном і з'являється фотографія цього зруйнованого муру там в Індії, коли вони мандрували. Тобто Ярослав з своїми друзями полетів в Індію на весілля до інших своїх друзів-індусів, і всі пригоди описує в цій книзі. Дуже класна книга, дуже цікава. Чим ще цікаво мені було, бо до книги додається ще запах Індії. І ти коли вдихаєш цей запах, то розумієш, що о май гад, це точно Індія. Ми ж були в Індії і ми прекрасно розуміємо. Я половину розумію, про що він пише. Коротше, класна книжка і дуже класно мені її читати ось тут серед гір. Ні, це я не повернув в зворотньому напрямку відео. Ми справді йдемо задом наперед, тому що ноги страшенно втомлюються на спуску, особливо такому довгому і крутому. І доводиться міняти трошки напрямок, щоб м'язи трошки інші попрацювали, а ті відпочили. Хто ходить по горах, той нас зрозуміє.
Увечері ми знову були в компанії Юрія і його дружини Олени, котра подарувала нам справжнє кулінарне шоу. І на вечерю у нас була унікальна страва, яка вважається гордістю Колочави і якій навіть присвячений щорічний фестиваль. Це в нас вариться ріплянка, традиційна колочавська страва. Це картопелька зварилася, вона зварилася повністю до готовності. Тепер для того, щоб зробити ріплянку, нам потрібно її витоптати як на картоплю пюре. Ось так, ставлю. І добре її треба вимішати. Воду ми з неї не зливаємо. Так вимішуємо, щоб не було багато грудочок. Цій картоплі потрібно буде десь хвилин 20, щоб вона, як в нас кажуть, висмажилась, витушилась. А потім будемо змішувати і ще десь 20 хвилин чекати до повної готовності. Ріплянка – це є традиційна колочавська страва, яка готується тільки в нашому селі. Тільки в нас вона готується. Більше, наприклад, в цих селах, потім, які вже йдуть за Колочавою, її нема. В тих селах її вже нема. Це страва з давніх давен у нас готується. Подається вона з різними інгредієнтами. От вже готова. Ставимо на вогонь, додаємо манку. Так. І кукурудзяну муку. Все. І закриваємо. Дуже швиденько. Не мішаючи, так? Не мішаючи. Тепер потрібно їй на маленькому вогні десь хвилин 20. І, до речі, готуватись вона має тільки в такому чугунному казанку. Тоді в неї аромат і смак зовсім інакший, ніж в простій каструлі. Сьогодні в нас буде з маченкою, з фрігою і з м'ясом. Маченка – це є яєчня з додаванням сметани і кефіру. Фріга – це бринза, розтоплена зі шкварками. Ну і м'ясо – це звичайне м'ясо свинини, засмажене. І тепер треба десь зачекати, щоб воно там гарно просмажилося. Ріплянка походить від слова ріпа. В нас картоплю називають ріпа. Йдуть садити ріпу, не йдуть садити там картоплю, йдуть садити якраз ріпу. Так що, видно, від цього слова воно і пішло там. Традиційна страва – це не просто так сказано. Вона готується, ну от в неділю зайдіть до когось в хату і в них обов'язково у когось ріплянка. В когось там, в когось з грибами, в когось з маченкою. Тобто це дійсно страва. Це важливіше, ніж борщ і вареники, правильно? Так, в нас так. Це цим більше і виявлена страва. У нас навіть багато хто з наших людей працює там за кордоном, то вони кажуть, в них коли там неділя, чоловіки вміють готувати, готують ріплянку. Ще пару хвилин. І 300 років цій страві, бо вона їсться, от у мене бабуся і на тепер, вона навіть її можна закликати, вона розкаже, вона ніколи там віделка ніяка в неї в руках не має бути. Це все руками, все як має бути. Воно і кажуть, ще от це смачніше, ніж... Да. А тепер ми будемо її розмішувати. Бачите, отак. Потрібно добре її змішати, щоб не було грудочок. Оця дерев'яна палка в нас називається токаняник. Бачите? І вона з давніх часів у нас використовується. Вимішує її дуже добре. Дай поможу. Баба найде покійному дідові подавала цю страву. То все там гріплянка з м'ясом чи з маченкою. Все подала йому на стіл. А він каже, бабо, страва не укомплектована. 50 грам нема біля страви. Так що я це постійно запам'ятав так. Так що. Для того, щоб приготувати маченку, ми підсмажуємо цибулю.
А потім до яєць додаємо кефір і сметану. Ось так. І це все будемо розмішувати. Трошки муки додаємо. І трохи солі. І все. Трішечки солі. Ну, у нас страва така, як у нас кажуть, так по-багатому парадна така страва, що вона от, її роблять, от, коли там свині теж колять, теж люди роблять цю страву. Вона довго вариться, але от чогось у нас воно так заведено, воно так у всій Колочаві практично, по всій Колочаві. А оце ми робимо фрігу. Так, сало. Воно трошки підсмажиться і ми сюди додаємо бринзу. Це воно так сервірується. Вау. Краса. Отже, ріплянка їсться традиційно руками, як в Індії чи в Індонезії деякі страви. Я сподіваюся, я правильно їм руками. Дуже смачно. Дуже смачно. Отже, сьогодні в Колочаві вечір ріплянки. Хто уважно дивиться наші відео, то точно згадає, що ми колись, кілька років тому, мандрували велосипедами тут по Колочаві. Таке дуже колоритне, відоме село Закарпаття. І ось кілька днів ми тут прекрасно просто гостювали. Знову ж таки у родини Марковичів. Цього разу це був не Микола Миколайович, а його племінник Юрій із своєю дружиною Оленкою. Вони дуже гарно нас приймали. Прекрасна садиба, чистенька, новенька, красива, дуже затишна для сім'ї. Тож, будете в Колочаві, welcome to садиби коло гір. Гори, річка, природа, фантастично приємні люди, все смачно, затишно, чисто, дитячий майданчик є, де діти можуть пострибати, побавитися. Не хочеться звідси їхати, але вже наші залізні коні осідлалися на ластівку, і Колочава стала фінальною точкою в нашій теперішній мандрівці. Там подивимося хату, де ми жили. Це прекрасне ліжко, на якому ми спали, і наші тіла тут відпочивали. Ну, дуже все так маленьке, затишне, потрібне. Тобто ліжко, тумбочки, шафа, навіть обігрівач є, столик, кріселко, плазма. Ну, ми не любимо плазми, але хтось, може, любить. Туалет, душ. Чистенько, затишно, миленько. Ми дуже полюбили цю хату. Я б хотіла ще приїжджати і ще тут довше жити, але час їхати далі. А це в мене в руках шишечка. Місцева, заберу її з собою, щоб завжди мати цей запах з Колочави. Па-па, друзі! До наступних зустрічей! Папа! Ти такий класний, такий справді класний. Я тебе не пущу. А можна ми тебе в Мукачево заберемо? Ні. Папа. Папа! Сніголюб.